Привітики. З цього відео ми починаємо знімати. Да. В цьому моменту ми починаємо знімати відео. Як нам тому формат свій? Уже 4 часа утра. А в який отель? Фарана? Рів, так? Да? Ну все, ми вже прилетіли в Шарм-еш-Шейх. Дуже красиво. Все, прибули ми в Фарана рік. Ось саме вхід. Наші чемодани залишились у нас тут. Стали тут залишити. Ми вже поснідали. Це я тільки вийшла хвилин 5 назад, щоб вам показати, як тут все відбувається. Перше враження, так нічого. Приємно те, що одразу нас ще не поселили, да? А те, що одразу запропонували, щоб ми пішли поснідати. Коли ми поснідали, попросили нас зачекати от на таких буфіках. На початку так все вічливо, все нормально. Показую зараз вам наш номер, домік. Я говорила на себе в таких доміках. Не знаю, тут здається, раз, два, три, чотири таких номера. Але в кожному доміку по-різному. Ми вже тут облаштувалися, покажу вам ванну. Мені дуже ванна подобається. Подобається, саме головним, це плитка. Можливо, десь щось комусь не повинно, але я знову ж говорю, мені все подобається, все влаштовує. Плитка тут загалом суперова. Я душ прийняла, так що з таким. Ось такі шафи. Сейф, але він не працює, ми ним не користуємося. Чемодари ми вже облаштували, три кроваті, дуже зручні, доволі зручно, а мені подобається номер. Балкон, вид в нас не дуже, але ми загалом не засмучені, тому що де щось роздягнутися, де щось не вслідкувати, чи там за тобою хтось дивиться, ми білизну розложуємо, так. Ну, тобто мені підходить. Мене все влаштовує, мені все подобається. Ось такий номер. Мені загалом тут інтер'єр подобається. Це. Так, рецепцію основний зал я вам показала. Кухню сьогодні теж покажу. І снідемо, і снідаємо. Ну там і вечеряємо. І обідаємо. Саме головне, я покажу вам, де ми обідаємо. Ну, от такі тут будиночки. Зараз прийдемо. Це тільки другий день, я на перший день не знімала. Сьогодні 8, чи не пам'ятаю, де це 8. 8 червня. Тут один басейн, такий столик, доволі непогано, їде посидіти, щоб сховатися від сонця. Відень я сьогодні бігала, то, ну, я зрівнюю з другими отелями, де ми були, то це середня, можна сказати, територія. Перший погляд буде великий, так. Ось такі, тобто посидіти їде. Ну і наші всі доміки. Я не знаю, скільки там квартир, але ось такі доміки. Доволі все ухожено, чисто, уютненько. Море тут загалом окрема тема, тому що саме заради моря ми сюди і прилетіли. Саме в цей отель. Ось так це все.
виглядає. Красиво. Зараз я одразу веду до нашого номеру. Тобто рецепцію вам показали, як це все відбувається. Ми нас заселили. Нам дали поснідати. І після того вже через годинку десь заселили. Тобто це дуже швидко. Нам повезло не після 12, а заселили десь через годинку. Там, до речі, бачите, отакі арка. Там вчора ввечері було вогняне шоу, дискотека, дітки там бігають, веселяться. Тут і бар, який працює, якщо не помиляю, до часу ночі. Тут і басейн. І є столики, щоб посидіти. Тобто, якщо ви з собою взяли duty free алкоголь, так ви можете і подружитися з кимось і посидіти з сім'ями. Тобто доволі непогано. Зараз я вас одразу проведу до моря. Ну, до моря йти від центрального входу. Ну, хвилинки, напевно. Якщо дуже помаленько, хвилин 5. Може навіть менше. От одразу зверну вашу увагу на цю плитку. Вона тут скрізь положена. Біля моря. В деталях інтер'єру, східці. Мені дуже це подобається. Багато фоток зробила, я на цьому таку плитку люблю. Ну, басейн. Там, до речі, є джакузі. Ще й джакузі є. Цвітуть пальми красивенько. Квітів багато. Я трошки обійшла наш номер. Тут різними переулочками можна ходити. Одразу піду до моря, щоб вас провести. Щоб вас провести до моря. Все одно будете приїдете, будете блукатися, які ви відео не передивилися. Ми перед цим, як летіти сюди, передивились дуже багато відео. Особливо там, не знаю, два хлопці знімали. Але вони тут як спускались до моря, нам здавалося, що вони там, я не знаю, скільки йдуть тими східцями, трошки хвилювалися за це. Прийшли, там немає чого, що йти. Ну, не знаю, вони те кафе, де тут, не знаю, дуже багато інстаграмних фото. Мені завжди цікаво було, де вони були зроблені, але вони саме біля цього ресторану. Я так ще й дивилася. От, ви знаєте, мрія, візуалізація, це дуже велику роль грає. Ну, я цим займаюся з 16 років, ще до цих всіх інстаграмних. Всіх колег, і блогерів, і коучингів. До того всього цим займалася. То про що думаєш, про що мрієш, обов'язково збудеться. Нам говорили про це знамените кафе «Баржа», що воно тут рядом. Ми навіть не думали, що настільки рядом. Ми бачили, що тут, але щоб так, щоб номер в наш одразу за цим будинком, наш номер. Ну і ось так, з східцями тут спускаємося, люди вже рано покупалися зранку. Тут наш ресторан. Зараз вам покажу, де ми обідаємо. Це знаменита кафе «Баржа». Можливо, сьогодні ми всі не підемо. Наш ресторан. Де ми обідаємо. Уявляєте? Обідаєш, їсиш там супчик якийсь. Дивися. От. В морі великі рибки. Там собі пригають. Тут небагато пройтись, воно на відео, знову ж повторюсь, буде видно, що тут не знати, скільки йти, але воно не так. Виглядає тут такими під такими пальмочками, там є
на чому полежать і купатися. Ось і солоки, де ми обідаємо. Так, я вже внизу, біля пляжу, я вам говорила, там що ми спускаємося на фаршами проходимо і пляж. Сочок тут є дуже просто, такі з маленькими дітками. Зарядочка і води під обід. Перед обідом, так, біля 12. Сучок, я знову повторюсь, дуже зручно з маленькими дітками. Без камінчики, без нічого. Рибок тут дуже багато. Це наш понтон, де ми, в принципі, можемо подивитися. Але туди рідко коли пускають. Так. Зверніть увагу, що кораблики, да, припливають. Тому що тут одні із самих кращих коралів Шарм-ес-Шейх. Якщо не самі кращі коралі. Сюди саме спеціально приїжджають, припливають по наряди, подивитися на коралі. Дуже красиво. Саме там ми плавали в масках наших. Так, я в окулярах плавала там. Там, ну, дуже красиво, дуже кольорові корали. Є наші корали. Та й загалом, ну, тут рибу, які хочеш. Ну, нам трошки не повезло з рибками те, що вони, мене старшенька в жовтому купальнику, і вони її постійно кусають, там такі жовтенькі губасті такі рибки, вони на неї нападають. Це єдиний такий невеличкий мінус. За ми думаємо, що це жовтий купальник. Ну, і ви зараз. Місце вистачить на всі. Ми вже прийшли на сніданок, ось тут так наша кухня виглядає. Одразу скажу, Ізабілі, не чекайте. Там кава, така кавова машинка зараз. Сок, кава, вода, тут можна набирати бутилки. Блінчики, вони є. Нічого, смачно. М'ясо, овочі. Зараз. Ось тут такий джем. Солодощі. Боби. Пюрешечка. Да? Будеш боби? Капусти, яйця варені. Тут ізобілля не буде. Одразу. Ну, а це черга до яєчниці. Де ми обідаємо? Дивіться, я вам покажу. Дивіться, яка тут красота. Одразу, якщо там столики, видно море. Красиво, дуже красиво. Кажу вам, що подаю там обід. Знову ж повторюсь, хто хоче поїсти,
тут цього не буде, пані бабушка. Але мені сказали, в червні ми перший раз, мені сказали, що тут скрізь так, в принципі. Булочки. Булочки, булочки. Салатики тут подають. А можна кетчуп? Кетчуп. Чуть-чуть. Мені не цікаво. Зараз вам покажу, тут постійний чай, тут так звати. Картошечка, рис, м'ясо. Зараз. Знову щось гри, печоночка. Ну і зараз десерт. Тарелочки. А тут вже десерт. Ключовий момент. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, да, ми такі другий день, а ми здоров'ятися. Запам'ятайте. Кава. Ми тут каву самі робимо зранку. І спагетті. В принципі, все. Можна йти їсти. Дуже красиво. Коли особливо їдемо, то красиво. Нам зараз будуть музику підспівувати там, аніматори будуть. Зараз тарілочки, зараз це вам покажу, в принципі, знову ж. Вигуляє кожного разу не я, але другий день ми, але тут, бачите, вже щось змінює. Черга постійна. Так, звісно, рибка розположена. Зараз. Зараз вам покажу. Ще одна. Гори фаршировані, гуляш, м'ясо там. Наїстися реально можна. Такі булочки, хлібці, ну і там макарони в двох соусах. Дуже гарно. Реально наїстися можна. Тут десертами кавун. Один такий боксик, можна сказати, як називаю. Ну і другий. Це реально наїстися можна. Є вибір, все є. До речі, якщо коли закінчується, то задають другий. Якийсь магазин. Ви старому місті. Старий город. Нічого. Спустилася на свій номер. І йдемо в кафе перше. Зараз я спіднімлюсь сюди, щоб побачити вид зверху на кафе перше. Що тут тільки немає.
І знову ж зверніть увагу, плитка яка. تعالي معايا.